Із позитивних емоцій для прикарпатців розпочався тиждень у музичному сенсі. Адже наша землячка, 18-річна калушанка Христина Дудчик, вибрала місце у проєкті «Голос країни» і закрила так звані «сліпі прослуховування», пройшовши до команди Тіни Кароль. Нам приємно, що з дитинства Христина співала у зразковій вокальній студії «Ліра», якою керує наш музичний редактор Оксана Лісовська. Саме вона і зустрілася з Христиною Дудчик у Львові, де дівчина навчається в університеті «Львівська політехніка». Земляки Христини Дудчик добре пам'ятають її успішні виступи у багатьох конкурсах, зокрема у фіналі дитячого Євробачення. А ще дівчина брала участь практично у всіх музичних проєктах Галичини. «Спробуй наживо», «Музичне подвір'я», а також в музичних фільмах. Так, у касті «Гірських вітрів» Христина виконала головну роль – повітрулі. Зразково-вокальна студія «Ліра», яку дівчина закінчила минулого року, стала початком творчого шляху на вокальну сцену. Ще навчаючись у ній, Христина стала півфіналісткою проєкту «Голос діти». В дорослому «Голосі країни» я надумала взяти участь ще, коли закінчився дитячий «Голос». Я вже тоді знала, що я буду брати участь в дорослому, тому що мені хотілося спробувати чогось нового. І я всі ці 4 роки чекала, поки мені виповниться 18, і поки я нарешті зможу спробувати себе в дорослому «Голосі». Спроба виявилася успішною і дуже хвилюючою, адже в останній день сліпих відборів Христю викликали на сцену тоді, коли в проєкті залишалося всього лише одне вакантне місце. Це щось нереальне, коли тобі говорять, що місць залишилося просто обмаль, людей дуже багато, і всі борються за ці місця, накал просто нереальний, нерви, ти нервуєшся, сидиш, не розумієш, що з тобою відбувається. З боку тебе сидить Катерина Осаті, що говорить коментувати щось щодо інших учасників. Це було просто нереально. Але я, якщо чесно, не знаю сама, як я витримала цей накал хвилювання. Але все ж це було дуже хвилююче, але я дуже рада, що я це пройшла. Звісно, зустріч із Тіною Кароль через 4 роки була для Христини дуже важливою. І перемога в сліпих прослуховуваннях – неабиякий крок у подальшому кар'єрному зростанні співачки. А попереду – наступне випробування – вокальні батли. Що співатиму – секрет, не буду вам розповідати. З ким співатиму – теж не буду розповідати, але можу сказати, що буде дуже цікаво і захоплююче. Не менш захоплююче, ніж сліпі прослуховування, тому чекайте, дивіться.